Пройти лабіринт долі можна прямо у вас в квартирі. Далі спосіб зрушити з мертвої точки, не наражаючись на небезпеку. До паралельного світу звернувся 37-річний киянин, офіс-менеджер Віталій Єрмаков. Більше 5 років чоловік живе однаковим монотонним життям. Щодня він приходить на роботу до фірми, що займається розповсюдженням пластикових меблів. Щоб планувати доставку канцтоварів, приймати дзвінки від клієнтів та організовувати роботу кур'єрів. Віталій впевнений, що потрапив до замкнутого кола, де його життя та кар'єра завмерли на місці. Когда я пришел на новую работу, мне было все это интересно, это мое, ну я горел этим. То есть как-то все работалось очень хорошо, интересно было. Вот. А потом через какое-то время это вот все стало как-то монотонно, монограмно. И несмотря на то, что я посещал тренинги, семинары, как-то самосовершенствовался, да, в своей профессии, ну, все равно все как-то, все однотипно. Погодьтеся, знайома ситуація. Майже 40% людей у таких випадках змінюють роботу, а 60%, так само як Віталій, безрадісно залишаються. Допомогти з вирішенням його проблеми зголосилася психолог Євгенія Макуріна. Вона погоджується, повернути життя з кола у спіраль допоможе лабіринт, але не обов'язково реальний. Ситуація, у якій людина опиняється, перебуває у неї в голові. І її треба витягнути звідти у вигляді лабіринту і знайти в ньому вихід. Для цього психолог пропонує Віталію намалювати лабіринт, обов'язково лівою рукою. Психологи стверджують, що малюючи лівою рукою, ми активуємо нашу праву півкулю головного мозку. Це емоційний центр, який містить підсвідому неосмислену інформацію про наші проблеми і труднощі. Лабіринт має починатися з лівого краю аркушу або дошки, як у випадку з Віталієм, і закінчуватись у правому. Лівий бік відповідає за минуле, а правий – за майбутнє. В нашого героя лабіринт вийшов ось такий, у вигляді горизонтальних петель. Ви по житті в своїй роботі, коли йдете вперед, ви іноді робите шаги назад? Дуже рідко. Ну, посмотрите, как вы нарисовали лабиринт. Шаг вперед и назад, шаг вперед и назад. Тепер намальований лабіринт необхідно за допомогою підручних матеріалів перенести у реальний світ. Віталій робить це за допомогою свічок, але для цього згодяться і стільці, і подушки, і навіть книжки. Головне – розставити предмети саме так, щоб вони відтворювали форму вашого внутрішнього лабіринту. Після цього необхідно пройтися ним, повільно, з думками про ситуацію. Які у вас були відчуття в тілі, коли ви йшли по лабіринту? Ну, може бути, ізначально якась нервозність, тому як це все нове, але з іншої сторони, какая-то и умиротворенность, потом как такая аура, говорят, свечи. Так сказать, как двояко. То есть одновременно и волнение, что-то это новое? Это вначале, да, волнение, а потом как бы так вот все гладко и интересно. А вот когда вы подходили к концу лабиринта, какие мысли приходили в голову? Ну, как бы, слава Богу, что закончил это. Наматывать круги, петлять, ну, що от вийшов з того кругу. Цей метод зветься процесуально-орієнтованою психологією. У 1987 році його засновник, американський психотерапевт Арнольд Міндел, опублікував результати запровадження методу серед пацієнтів психологічних клінік США. За ними майже 70% людей, що випробували на собі методику, позбувалися своїх проблем і фактично 100% підтвердили, що мали позитивні зміни у своєму житті.